До Всесвітнього дня туризму Національний природний парк Пирятинський відкрив фотовиставку «Екотуристичні маршрути». Вперше презентував новий водний маршрут «Кроти-бурти». За останні два роки Національний природний парк Пирятинський відпрацював 4 екотуристичні маршрути. Цього року додався новий водний маршрут «Кроти-бурти». Родзинкою мандрівки на човнах стало поєднання людини з первозданною природою. Маршрут складний, розрахований на 3-4 доби і вимагає певної підготовки мандрівників. Щоб туристи відчували себе впевнено і комфортно, працівники Національного парку облаштували зони відпочинку. Його протяжність 65 кілометрів. Ми пропонуємо мандрувати дерев'яним човном, щоб відчути всі красоти Пирятинського, окраси Пирятинщини, річки Удай. І на карті представлені місця зупинок, які облаштовані працівниками Національного парку, де можна з комфортом відпочити. Сама фотовиставка представлена у чудових краєвидах та пам'ятках. Ще до відкриття виставки автори світлин були визнані переможцями у конкурсі. А самі туристи та пирятинці, що сповідують активний відпочинок, приймали вітання з нагоди Дня туризму. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх активних і неактивних туристів із відзначенням Всесвітнього дня туризму. Хочу побажати всім здоров'я, наснаги і бажання побачити більше. І почати це потрібно своєї маленької батьківщини. Виставка працюватиме протягом місяця. До відвідин запрошені учні шкіл та активна громадськість.